Сенатор Ленкфорд пропонує включити законопроєкт щодо України та кордону до бюджетного законопроєкту, який має бути прийнятий до 20 січня в Конгресі. Однак, не дивлячись на відповідальність за переговори республіканців, Ленгфорд визнає, що угода може не того, чого хочуть його колеги в палаті представників. Давайте візьмемо це, збережемо це, а потім продовжимо шукати ще, заявив Ленкфорд у Fox News. Тим часом сенатор Джонсон розглядає можливість безпосередніх переговорів з президентом Байденом щодо цих питань на цьому тижні, а Білий Дім підтримує його участь у переговорах, які відбуваються в Сенаті.